Дякую, Вадиме. Підхоплюю естафету нашого марафону. Провідні телеканали України об'єдналися, аби ви могли отримувати останню, головне, перевірену інформацію про російську агресію проти України. Кремлівський режим вкотре продемонстрував, його мета – знищити мирне населення України. Ввечері агресор запустив ракету в Міністерство оборони та розташований поруч залізничний вокзал, фактично вдаривши в евакуаційне серце країни, де на потяги чекають тисячі жінок і дітей. Снаряд поцілив між готелем «Ібіс» та південним входом на вокзал. Сама будівля вокзалу встояла, але зазнала незначних пошкоджень. На вокзалі поранено одного чоловіка, хоча в самій будівлі вокзалу і на перонах були тисячі людей. Та попри вибух, «Укрзалізниця» працює у звичному режимі. Селище Макарів на Київщині, яке тероризували російські війська, звільнене. Ворога знищено. Про це заявив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Нині населений пункт повністю під контролем українського війська. Його звільнили 14-та і 95-та бригади. Сьома доба повномасштабної війни добігає кінця. Увесь світ спостерігає зараз за Харковом, Херсоном, Києвом. Ворог також намагається прорватися у Суми, Житомир та Запоріжжя. У Бородянці на Київщині, де напередодні точились бої, українські рятувальники дістались під завалів понад 200 людей. Вони були заблоковані в підвалах і погребах. Наразі всіх евакуювали. У Миколаєві висадився ворожий десант. Нашим воїнам довелося пояснювати загарбникам, хто в цій країні фашист, символічно біля пам'ятника загиблим у Другій світовій війні. В області знищено колону ворожої техніки, попередньо близько 800 одиниць. У Херсон заїхали російські військові. Під контролем окупантів – залізничний вокзал та морський порт. Місцева влада не здала місто та продовжує оборону. Напружена ситуація і в Тростянці на Сумщині. Противник тероризує місцеве населення. Під Києвом, в Ірпені місцеві та добровольчі підрозділи тримають потужну лінію оборони. У місті зараз немає ворожих військ, але окупанти нагадують про себе авіаударами. Сьогодні зранку одна із ракет розбомбила багатоповерхівку. Про ситуацію в місті повідомив наш кореспондент, який живе в Ірпені, Олександр Візгін. Удар був нанесений з двох сторін Ірпеня. З одного боку по багатоповерхівці, там де ближче до Києва околиця, а на околиці ближче до Бучі дві бомби впали з літаків у приватний сектор. Люди живуть по-різному, магазини працюють теж по-різному. Маленькі магазини не працюють. Великі працюють, але не тривалий час, вони відкриваються десь у 9-10 і вже деінде після 14-15 закриваються. Люди живуть хто як. Моя родина, чесно кажучи, до підвалу ще не спускалася. Багато людей ночують у підвалі, багато спускаються туди за сигналом повітряної тривоги. Багато хто намагається виїхати все-таки. Місто не оточене. За сьогодні мої близькі знайомі проїздили з Ірпеня в Київ і з Києва в Ірпінь. Там трошки ближче до Гостомеля, де все ще є вороги, і там певна небезпека зберігається. Але я вчора був і в Бучі, і в Гостомелі, і, власне, крім ворожого гелікоптера над Гостомельським аеродромом, ніяких інших загроз. В Бучі ще зберігається небезпека заходу колон чи диверсійних груп з навколишніх населених пунктів, перш за все з Гостомеля, з Ворзеля, з боку Іванкова-Демидова. А, власне, Ірпінь захищений суцільною потужною лінією оборони. Для Маріуполя 2 березня стало найважчим і найжорстокішим днем за тиждень війни. Про це повідомила міська рада. Путінська навала хотіла буквально знищити місто, без перестанку накриваючи мирні вулиці градами і ракетами. Під масованими ударами – лівий берег та Кіровський житловий масив. У лікарнях із пораненнями 128 людей, потерпілих більше. Медики ночують на роботі. Але попри все, наша армія, Нацгвардія та полк Азов дали гідну відсіч окупанту. У людей лише зрідка з'являється мобільний зв'язок. Вони не можуть зв'язатися з рідними. Маріуполь знову без світла, води і тепла. На світанку комунальники та енергетики візьмуться за відновлення критичної інфраструктури. Ми з вами сьогодні боремося за нашу свободу, за нашу землю, за наш рідний Маріуполь. Ми ні на кого не нападали. Ми точно в місті вистоїмо. Ми победим.
Волноваху, яка за півсотні кілометрів від Маріуполя, вже п'ятий день поспіль знищують російські війська. Місто майже повністю зруйноване. У деяких сховищах сидять по пів тисячі людей, деякі завалені, повідомляє обласна влада. Вивезти вдалося 200 місцевих жителів, але це було непросто, адже російські окупанти не дають зеленого коридору для мирних людей. Більше того, розстрілюють тих, хто намагається виїхати самостійно. Президент створив координаційний штаб з гуманітарних та соціальних питань. Його очолить голова Офісу президента Андрій Єрмак. Чимало людей втратили свої домівки або залишилися без доступу до води, їжі, ліків, предметів першої необхідності. І саме цим людям допомагатиме штаб. І жодної капітуляції. Путін уже розуміє, його освободітелі українці зустрічають зовсім не так, як він собі думав. Тож, крім силового методу, дедалі частіше нас намагатимуться зламати інформаційно. Цілком ймовірно, що найближчим часом може з'явитися відеозвернення Володимира Зеленського про капітуляцію. Про це повідомляють наші спецслужби. Знаєте, це фейк, мета якого – дезорієнтувати, посіяти паніку, зневірити громадян і схилити наші війська до здачі. Для цього використовують технологію «діпфейк», за допомогою якої можна зманіпулювати і зобразити, нібито відома людина говорить потрібні пропагандистам речі. Технічно відрізнити таку підробку майже неможливо, але українці точно знають. Окрім того, щоб вигадувати факти, м'яти під себе історію та монтувати брехливі відео, цей ганебний кремлівський диктатор більше нічого не може зробити. Генеральна асамблея ООН ухвалила резолюцію під назвою «Агресія проти України». За проголосувала безпрецедентна кількість країн – 141. Проти виступили лише 5. Це, звісно, сама Росія, Білорусь, Сирія, Еритрея та Північна Корея. Резолюція ООН засуджує кремлівське вторгнення і вимагає від Москви негайно і без умов вивести війська з української території в межах її міжнародно визнаних кордонів, тобто включно із Донбасом і Кримом. Також документ висловлює серйозну стурбованість повідомленнями про напади на цивільні об'єкти та жертви серед цивільного населення. Представники ООН вимагають сприяти безперешкодному доступу до гуманітарної допомоги тим, хто її потребує. Резолюцію використають у міжнародних судах. Так відреагував на результат голосування очільник української МЗС Дмитро Кулеба. А постійний представник України при ООН Сергій Кислиця під час виступу на Генеральній асамблеї зазначив, що мета вторгнення Росії в Україну – не просто окупація, а геноцид. І цей злочин не можна залишати без покарання. Зло ніколи не зупиниться саме. Воно потребуватиме все нових територій, якщо йому потурати. Ця резолюція – одна із цеглин, які допоможуть побудувати стіну, щоб зупинити його і не дати поширитися далі. Президент Володимир Зеленський схвалив прийняття Генасамблеї резолюції і наголосив – нищівні для агресора результати голосування в ООН переконливо свідчать. Глобальна антипутінська коаліція сформована та діє. Світ з нами, правда з нами, і перемога буде наша. А петиція до НАТО із закликом про закриття повітряного простору над Україною набрала потрібний 1 мільйон підписів. Зібрати 1 мільйон голосів треба було за 6 днів. Однак ми та всі друзі України з цим впоралися вдвічі швидше. І тепер її мають розглянути. І зробили ще один крок до перемоги України. Нагадаю, в петиції український народ просить країни-члени НАТО закрити повітряний простір над Україною та надати військову допомогу Києву. Жертвою путінської армії став румунський військовий літак. За попередньою інформацією, Міг-21 «Ланцер» BBC Румунії розбився в повіті Констанца через 13 хвилин після взльоту. Цей літак мав патрулювати небо над Добруджей. На його пошуки вирушив румунський гвинтокрил і також зник з радарів. На його борту було 5 людей. Цю інформацію вже підтвердили в Міноборони Румунії. До того ж, у цей момент поруч був літак британських повітряно-військових сил. Тож, чи причетні російські окупаційні війська до трагедії, скоро дізнаємося. Їхали на навчання, потрапили на війну. Цю легенду російські окупанти повторюють як мантру після того, як потрапляють у полон до наших збройних сил.
В основному це слова молодих солдатів до 25 років. А от затримані офіцери не приховують. Прийшли вбивати українців за гроші. Попри всі жахливі злочини путінських псів, наші військові та цивільні залишаються милосердними. Годують полонених, надають місце для сну та дозволяють подзвонити матері. І вже почала працювати програма, завдяки якій родичі окупантів можуть навіть їх забрати. Історія тих, хто прийшов в Україну з мечем, але все одно отримав право на другий шанс. Далі в сюжеті. Все, говори, мамі, говори, говори. Спокойно, люди. Спокойно, все нормально. Він плаче та благає його вибачити. Його заспокоюють та годують. Ось так в Україні ставляться до російського окупанта. Милосердно. На відміну від звірств, які чинить путінська армія, що вбиває мирних жінок і дітей, і бомбить українські міста. Цьому вояку навіть дали поспілкуватися з матір'ю. І подібні історії не поодинокі. Мамуль, все хорошо, со мною хорошо здесь обращаются, мам. Ви не переживайте, я вам дав слово, його ніхто не тронеть. Я просто вас прошу, помогите сину і помогите другим синов'ям своєї країни, щоб вони не попадали в такі ситуації. Ми не хочемо війни, ми не хочемо ні з ким воювати, ми ні на кого не наступаємо. А ще російських агресорів лікують та оперують, тоді як командування путінської орди використовує своїх армійців як гарматне м'ясо. Вони рейдах убивають самі. Будуть ли пленных менять, это вообще вопрос. Просто, всех убили, всех. А они даже не забирают трупы. Вообще же никому, по-любому, даже похоронка не пришла. Та якщо молоді окупанти лише розгублено повторюють, що навіть не знали, куди їдуть, то офіцери знають і їхали заробляти гроші. Беруть за геноцид населення близько $500 на місяць. Як заробляти мало грошей? Потому что на семью хватало. Сколько платили? 60. Сюда не едьте. Украинцы, народ Украины хороший. Чимало загарбників були шоковані тим, як тут ненавидять російських окупантів. Бо їх переконували, що путінське військо зустрічатимуть як освободителей. Знаєш, як тут на самом деле все происходит? Наші війська по городам херчат. А нам вообще совершенно другую херчат. Говорили. Я не понимаю, вот нахера все это было сказано нам, что нам говорили там в России. Здесь дороги у них, вот серьезно, по деревням везде асфальт, то есть освещение, все здесь полностью, все. А все, что по телеку показывают, это пи***. Усі полонені мають шанс повернутися додому. Для цього Міністерство оборони запустило програму «Мама, твій полонений син чекає на тебе». Все, що потрібно зробити родичам – подзвонити за вказаними номерами або перейти до телеграм-каналу «Груз-200». Там отримати інструкції, як доїхати до кордону з Україною. Тут їх зустрінуть та супроводять до полоненого. Єгор Ромахло, Факти, ICTV. І маємо свіже звернення президента Володимира Зеленського. Даємо повністю. Бажаю здоров'я, рідні українці. Сильні і добрі, але добрі не для ворога. Ми народ, який за тиждень зламав плани ворога. Плани, які будувалися роками, підло, прораховано, з ненавистю до нашої країни, до наших людей, до будь-яких людей, які мають дві речі – свободу і серце. Але ми їх зупинили і б'ємо. Наші військові, наші прикордонники, наша тероборона, навіть прості фермери беруть в полон російських військових щоденно. І вони всі говорять тільки одне. Вони не знають, для чого вони тут. Незважаючи на те, що їх у десятки разів більше, моральний стан ворога постійно погіршується. Все більше окупантів втікають назад у Росію. Від нас, від вас, від усіх, хто виганяє ворога джавелінами, стугнами, гарматами, танками, літаками, гвинтокрилами, усім, що стріляє. Але українці б'ють ворога і без зброї. Я щиро захоплююся героїчними мирними мешканцями Конотопа, Баштанки, Енергодару, Мелітополя, інших міст та сіл України, які не пускають окупантів, перекриваючи їм все, перекриваючи дороги. Люди виходять перед ворожою технікою. Це вкрай небезпечно. Але як це можна? Це також порятунок. Впевнений, ви всі бачили відео з Мелітополя, де українці протестували проти росіян, які зайшли у наше місто. Тимчасово. Я впевнений в цьому. Якщо вони кудись і зайшли, то тільки тимчасово. Прогонимо з ганьбою, як роблять ті люди,
Прості люди, які виганяють окупантів з продуктових магазинів, коли російські військові намагаються знайти собі їжу. Це не воїни над державою. Це розгублені діти, яких використали. Заберіть їх додому. Українці, кожен окупант повинен знати, вони тут нічого не отримують, нікого не підкорять. Навіть якщо вони можуть нагнати більше техніки і більше людей, це нічого для них не змінює. Куди б вони не зайшли, всюди знищать. У них не буде тут спокою, у них не буде тут їжі, у них не буде тут жодної тихої хвилини. Окупанти отримують від українців тільки одне – відсіч, люту відсіч. Таку відсіч, що вони назавжди запам'ятають, що ми свого не віддаємо. Що вони запам'ятають, що таке вітчизняна війна. Так, для нас, українців, це вітчизняна війна. Ми пам'ятаємо, як починаються вітчизняні війни. І знаємо, чим вони закінчуються. Для загарбників. Наша армія робить все для того, щоб зламати ворога остаточно. Майже 9 тисяч вбитих росіян за один тиждень. На Миколаївському напрямку окупантам доводиться десятками гвинтокрилів забирати своїх 200-х і 300-х. 19 років. 20 років. Що вони бачили у житті? Окрім цього. Окрім вторгнення на чужу землю. Але більшість з них так і залишаються повсюди. Україна не хоче бути покритою трупами військових. Забирайтеся додому усією своєю армією. Скажіть своєму командуванню, що ви хочете жити, що ви не хочете умирати, ви хочете жити. Зупинити війну та відновити мир потрібно якнайшвидше. Сьогодні був, як і зазвичай, активний день щодо переговорів з лідерами інших держав, учасниць нашої антивоєнної коаліції. Я провів перемовини з очільниками урядів Норвегії, Ізраїлю, з президентом Казахстану Семіром Катаром та Мімом бін Хамадом Аль-Тані, з президентом Європейської ради Шарль Мішелем, з прем'єр-міністром Канади Джастіном Трюдо, з президентом Польщі Анджеєм Дудою. Блискучий результат на Генеральній асамблеї ООН. 141 країна підтримала резолюцію, яка вимагає від Росії негайно забратися з України. 141 держава за нас. За Росію тільки 4. 4 держави, які проголосували проти нас. Ось перелік. Північна Корея, Еритрея, Сирія, Білорусь. Ось такий список. Ось такі друзі, а інших і не буде. У держави, яка не вміє жити в мирі. Провів сьогодні нараду з очільниками областей і міст України. Вже працює новий очільник Одеської обласної державної адміністрації Максим Марченко. Військовий, професійний. Наші хлопці на місцях багато працюють над тим, щоб організувати зелений коридор, щоб вивезти цивільних, щоб завезти ліки. Волноваха. Міста Київської області, Сумської області, Харківської області, на півдні України. Це дуже складно, надзвичайно складно. Нам протистоїть терор, але терор, я впевнений, програє завдяки нашим героям. І сьогодні я підписав указ про присвоєння звання Героя України 15 нашим захисникам. Старшому лейтенанту Білоконю Максиму Віталійовичу посмертно. Брав участь у відбитті атаки ворога під час оборони Чернігова. Знищив ДРГ ворога та 2 танки противника. Підполковнику Капічуну Олександру Валерійовичу посмертно. Завдяки його героїчним діям зупинили колону ворога. Знищили техніку та ворожих солдатів. Солдату Лук'яновичу Олександру Володимировичу посмертно. Під час бою знешкодив до 3 десятків одиниць техніки противника. Внаслідок авіаційного удару отримав смертельне поранення. Молодшому сержанту Несольному Михайлу Михайловичу посмертно загинув у ближньому бою із силами противника, коли евакуйовував людей. Солдату Нікончуку Андрію Валерійовичу посмертно захищав Київську ГЕС від нальотів російської авіації та ракетних ударів.
лейтенанту Сапилу Віталію Романовичу посмертно. Командир танкового взводу знешкодив 30 одиниць техніки ворога, загинув під час авіаудару. Головному сержанту Синюку Олексію Олександровичу посмертно обороняв Чернігів, знищив 2 ворожих БМП та захопив танк Т-72, загинув від авіаудару. Лейтенанту українцю Владиславу Петровичу посмертно прикрив відхід своїх при наступі ворога. Майору Чобану Степану Івановичу посмертно пілот Су-27 відволік на себе ворожу авіацію над Кропивницьким. Майору Михальчуку Ігорю Васильовичу, керівник підрозділу танкового батальйону, знищив чисельні бронемашини ворога. Полковнику Мусієнку Сергію Миколаєвичу, керівник підрозділу ракетних військ та артилерії, завдав нищівних ударів противнику на Харківському напрямку. Лейтенанту Пальченку Євгену Михайловичу, керівник взводу танків, прикрив вихід бригади з оточення. Майору Прокопенку Владиславу Юрійовичу, керівник танкового батальйону, вивів особий склад і техніку з оточення без втрат. Підполковнику Федосенку Павлу Юрійовичу, керівник підрозділу 92-ї бригади, за ефективну оборону Харкова. Старшому лейтенанту Чавалаху Дмитру Петровичу за героїчну участь в обороні Херсонської області. Всі 40 мільйонів, як ці 15 героїв. Слава Україні! Героям слава! Ми готуємо вже наступний випуск новин, а зараз я передаю слово Вадимові Карп'яку. Дякую.